Ми хотіли ОСББ робити, але не можу нікого зібрати. Ага, і вас вже я працювала в ОСББ. Ну, як краще? Нічого нема краще, тому що там треба все брати на свої плечі. Я починала з хрущовки, треба все починати з нуля. Угу. Це все треба гроші, а в основному в хрущовках хто живе? Пенсіонери, де їх взяти? Угу. А так як робиш, робимо. Самі робимо в під'їзді, самі ремонт робимо. В квартирах самі ремонт робимо. А в тому будинку, де ви живете, ЖЕК? Да, вже ми в сьомому ЖЕКу. Ну. Тут ЖЕК. Все як... самі робимо. Перила сама робила. Ага. Все добре там, де нас нема. ОСББ добре робити, як новий будинок. Бо там можна брати. Тоді років 10-15, там вже тільки підтримувати. А в хрущовках, от зараз візьміть, тут зробіть ОСББ, об'єднання. Бачите, які ці. Треба все починати з нуля. Дах тече, ринвів нема, жолубків нема. Де візьмуть пенсіонери? От, наприклад, як я на пенсії, де я? 53 роки стажу. Де взяти гроші? Оскільки це нове, то трудно сказати точно. Але я думаю, що нове завжди краще, ніж старе. Я думаю, що ОСББ краще. А чому так думаєте? Тому що ЖЕК нічого не робить, а гроші бере. А ОСББ буде робити, бо тому що люди будуть зацікавлені. Бо в цьому плані всі задіяні, всі люди, і будуть відчитуватися, що вони зробили, коли і як. А вас в будинку ОСББ чи ЖЕК? Ні, нас ще поки ЖЕК. Але я думаю, що прийде пора і в нас буде. Це хороша справа, це дуже хороша. Я вже над цим думала. От, організуємо хороших людей, от, і наведемо порядок. Ну, у нас, як ви бачите, і так непогано. Це наш теж юрист, між іншим. От, його думка, а вони спитають. А питаємо, що краще, ЖЕК чи ОСББ? Проводимо опитування. Як зробити, так і буде. Ні-ні, скажіть свою думку, ви ж розумна людина. При чому тут моя думка? Ну, тому що... Ви ж хочете бути керівником? Цього всього? Так. Да. Будь ласка, я до вас. І з вами? Ні. А це юрист? А я сказав ні. Ні, да? Хватить, я зробив вже добре діло? Зробив, ні? Зробили. От і все. А що зробили? Тут бандити хотіли будувати, там бандити хотіли будувати, а я їм не дав. Досвіду не скажу. Є ЖЕК у нас. ЖЕК. І що скажете про роботу? Чи ви задоволені? Ну, практично ніякої, скажімо так, роботи не проводилось. Ремонт самі робили. Дочекатися не змогли, щоб нам зробили ремонт. Ага. Але поки ОСББ вас там не збираються робити, не знаєте? Я думаю, що мешканці не захочуть, тому що в нас такий будинок, що дуже багато пенсіонерів і знімають квартири, і воно їм не дуже, мабуть, і потрібно. Добре, ЖЕК нічого не робить, його без ББ, та я не буду нічого робити, так що... А в вашому будинку у вас ББ чи ЖЕК? МЖК. Будуть, якщо мені пенсія підбавиться, тоді буде друга мова. А я за 1200 я їм нічого не дам, навіть 20 копійок. От течуть ці вов... як то? Ринви? Ні-ні. Дах? Дах. І сказали позбиратися, за що я можу дати, за що? Угу. Я 1000 получаю, я пенсії теї, за що? І 47 років стажу. Я не хочу на це відповідати, я ще поки що, тільки ми міняємося на це ОСББ, я ще побачу. А мені краще ЖЕК. Краще ЖЕК? Так, да. А чому? Ну, не знаю, ми от, що не просили, то нам все робили. Все робили вже? Да. Так. Вон, навіть опалення не було, то проходили, дивилися, чи батареї гарячі. Як воду запускала гарячу. А який ЖЕК вас тут завідує, ви знаєте? 11 стикається. Треба, щоб хтось організовував. Розумієте, наші люди не хочуть за то братися, самі розумієте. А вас в будинку ЖЕК завідує? Так. Да. Як вас влаштовує? Ну, знаєте, в принципі, більш-менш. У нас 11-й ЖЕК, ну, не знаю, якось не жаліюся, прибирають. А в нас ОСББ, але якщо якась проблема, то ми звертаємося туди, і вони дають прочухану тому, хто погано працює. То нормально. І вас теж влаштовує ОСББ? Ну, так. Там ми собі забори поставили, ще щось.
Хоча прибирають нормально. Якщо погано прибирали, ми звертаємося, вони краще прибирають. Ага. Ну то чисто.